Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео про посилочку від магазину на Omi24. Так, покажу вам, що я сьогодні отримала. Так, що ми бачимо всередині? Чек на товари, які ми отримали. Так, далі. Купончик на 150 гривень від Naomi24 в разі зняття такого відео, яке я роблю. Тобто деталі можете подивитися на офіційному сайті Naomi. Також ми бачимо маленьку таку приємність від магазину. Дякую. Так, я замовила матовий топ від фірми Naomi. Люблю їхню продукцію, часто замовляю. Матовий зараз в тренді, тому така штучка мені дуже буде потрібна. Також я замовила кровоспинник під час обрізного манікюру. Дуже часто бувають такі травматичні випадки, тому от я вважаю, ця штучка досить класна, зупиняє кровотечу швиденько. Так, що тут ще ми бачимо? Замовила цього разу лаки для стемпінгу від фірми Конет. Досить хороший лак для стемпінгу. Я замовила білий. Також я замовила чорний. Ось він, чорний. І червоний лак. Ось фірми Конет. Так, ці три лаки для стемпінгу я замовила. Досить гарно перебиваються. Чітко не залишаються на самому штампіку. Також я замовила копочки для фрезера, тобто для зняття гелю, гель-лаку, можливо, в рідких випадках. Ще я замовила дезінфікатор Polydez 1 літр. Досить хороший дезінфікуючий засіб для замочування інструментів. Що мені подобається в товарах і в магазині від фірми Naomi, це те, як вони запаковують товар. Тобто кожен товар, кожна одиниця знаходиться в окремому кульочку, все герметично. Тобто це такий великий-великий плюс від магазину, тому що нічого не проллється. Якщо проллється, то в окремий кульочок, тобто все герметично, гарно запаковано. Так, більше нічого немає. Гарно, штампики, все є. Також дуже дякую вам за подаруночок. Можете знімати таке відео, як я. Получите 150 гривень від магазину Naomi 24.